Насторожі кришталевої. Дніпряни стали частіше скаржитися на якість води з кранів, жаліються на жовто-зелений колір і різкий запах рідини. Аби не труїтися водопровідною водою, фахівці радять додатково її очищати. Спеціальна система вбереже не лише здоров'я, а й подовжить роботу труб і побутових приладів. Встановлює таке обладнання компанія «Аквадар». Воду очищують, мінералізують і навіть підбирають спеціальні фільтри для любителів кави. Останнім часом якість води у місті залишає бажати кращого. Перші дзвіночки – неприємний колір, запах і забиті фільтри. І якщо раніше змінні елементи фільтра треба було міняти раз на 3 місяці, зараз же ледь не кожні 2 тижні, розповідають у компанії «Аквадар». Якщо вода так швидко виводить з ладу фільтри, що ж вона робить зі здоров'ям та комунікаціями? Аби вберегти себе, труби та кошти, варто подумати про систему очищення води. Першою ступінню очищення повинна бути стояти механічне очищення. Цей фільтр улавлює пісок, іржу, трубну окавину та захищає усе обладнання, яке стає далі. Далі ми пропонуємо поставити пом'якшувач, він фільтрує солі жорсткості. Останньою ступінню очищення ми пропонуємо центральну фільтруючу систему на базі активованого вугілля. Вона абсорбує всі органічні забруднення та хлор, який визиває подразнення на шкірі або сльозових оболонках. Перестрахуватися можна б завестись ще й пристроєм ультрафіолетового знезараження. Таке обладнання не залишить вірусам і бактеріям жодних шансів просочитися до оселі. Топити таку воду все ще зарано. Для цього необхідно встановити спеціальний фільтр – систему зворотнього осмосу. Існує такий міф, що після зворотнього осмосу ми отримуємо мертву воду. Якщо порівняти якість води, очищеної зворотним осмосом, з якістю води альпійських льодовиків, це приблизно одна й та сама вода. Якщо ви хочете отримати воду якусь з якимось смаком, з якимось яковираженим смаком, ми можемо запропонувати системи постмінералізації, які додають дуже смачні і корисні речовини в воду, яка була вже очищена. Навіть можна підібрати спеціальну систему мінералізації для гарячих напоїв. Наприклад, додавання до води кальцію та магнію краще розкриває смак та аромат кавових зерен. А ще після очищення зі звичайної води можна зробити газовану. Деякі люди полюбляють воду в пляшках, тому що там є бульбашки, але ми можемо не тільки почистити воду, але запропонувати дуже смачну, корисну, газовану воду і охолоджену. А не заплутатись у всіх цих фільтрах, системах і додаткових фішечках допоможуть кваліфіковані фахівці. Правильно підібране обладнання вбереже не лише шкіру, волосся і здоров'я, а й подовжить життя бойлерам, електрочайникам, трубопроводам та кранам. Приходьте в «Аквадар», ми завжди раді допомогти обрати фільтр, який підійде саме вам та вашій родині. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».